Зараз, щоб все було скоріше і простіше, попрацюємо з полем F8. Так? Хто хоче до дошки виписати елементи поля F8? Стасюкевич. Що ти нас так? Де Стасюкевич? Зрозуміла. Зрозуміло. Ну і зробити все, що ви вже були. Ідіть будь. Таке складне завдання. Поле F8. Нам треба взяти, по-перше, якийсь... Імеється в виду... Ну, звісно. А то ще можна мати на увазі під F8. Так. Значить, як це можна записати? Через фактор кільце. І це ще ізоморфне. Фактор кільцю кільця многочленів на F2. Ми такий запис з вами робили? Так. Да. Факторизованому за ідеалом, головним ідеалом, утвореним. А не з відним поліномом. Не з відним поліномом. У нас скільки, якого степеня цей поліном? Третього. Скільки у нас незвідних полінових третього ставлено? Це ілі два, ілі два. По-моєму, три. Два. Два. Запам'ятайте. Х куб плюс х плюс один, х куб плюс х квадрат. Я раджу вам взяти плюс х квадрат. Потім побачимо чому. Плюс один. Отак. Значить, це буде наш модуль. Виписуємо елементи F8 у векторному виді. Через альфа позначимо корінь цього многочлена через степені альфа. Потім через степені примітивного. Векторами просто. Ну, по-перше, з нуля починаємо. З нуля починаємо. Акуратно, так, щоб ми тут ще бачили, що написали. Там на дениці. Один. Так, добре. Тепер нехай альфа корінь цього множина. Запишіть у виді поліномів від альфа. Імеється в виду, типа, ми тут з 0, так, це. Ні, це 1 і 4. Імеється. Окей, я понял. А це вже альфа, так? Це коефіцієнт при одиничці, при альфа і при альфа в квадрат. Стовпчик це через степені примітивного елемента, так? А скажіть, скільки примітивних елементів у полі F8? Чотири. Звідки ви це взяли? Ну, коротше, примітивних елементів – це... Так, кількість примітивних елементів. Функція Евера від... А не від восьми, а від чого? Від семи. Від семи, від кількості елементів мультиплікативної групи. Значить, скільки? Ні. Шість. Хвилиночку. Так які не примітивні тут? Ноль непримітивний. Так, і? І, скоріше всього, одиниця. Ну, одиниця, звісно, непримітивний. А решта всі примітивні. Отаке поле. Зручне дуже, так? Який елемент не візьми, крім нуля одиниці, буде примітивним. Ну, от альфа у нас примітивний, і через його степені виписуємо всі елементи поля. Всі елементи мультиплікативної групи.
Так? Одиничка – це альфа в якому степені? А, одиничка – це альфа… Отак краще рисочки так переводьте, значить, щоб ми зараз… Тут вона була в сьомій степені. А, і по сьомому. Кузнєцов, вам зрозуміло? Так. Ну, це просто раз. Так. Альфа плюс 1. Так. Альфа плюс 1. А чому дорівнює альфа в квадраті? Так, альфа в квадраті. Рисочки ставлять. Так. А тепер альфа в кубі, це що в нас? Щас. Альфа квадрат плюс 1. Ну, окей. Це ж корінь до головного шляху? Так. А тепер шукайте альфа в четвертому. Так, альфа... Отут пишіть, альфа... обраховуйте. Альфа в четвертому. Ну, можна і так, а можна просто альфа помножити на альфа куб. Так? Типа альфа, що там, альфа тоді пишіть. Це альфа куб плюс альфа, так? А тепер альфа куб замініть на що? Альфа квадрат плюс альфа. Так? Так, тільки плюс. Ні, я не зрозуміла. Альфа куб – це альфа квадрат плюс один. Ага, да, чекаю. Так, а де ж плюс один? Плюс один. Зараз, секунду. Альфа куб – це альфа квадрат плюс 1, а ще плюс альфа. О, все, вийшов. Альфа квадрат плюс 1. Плюс 1 і плюс альфа. Значить, де це альфа куб у нас? Альфа четвертому. Ось. Ну, альфа п'ятому. Альфа п'ятому – це альфа альфа 4. Тепер, скажіть, де корені нашого многочлена? Скільки їх? Їх три. Їх три, так? Один з них альфа, решта які? Спонячі. Спряжені. А вони спряжені. А, тільки не сюди поставити, типу, трейську? Ні, поки що не трейську. Ми тільки питаємо мінімальний многочлен. Мінімальний многочлен у нуля який? Многочлен найменшого степеня, в якого нуль корінь. Значить, він лежить у якому підполі? В 2. В 2. Його мінімальний многочлен першого степеня. Ну, многочлен першого степеня, якого нуль корінь. Х. Значить, от наступний ступ, це буде мінімальний многочлен. Х. У одинички. Х плюс 1. Так. Так, у альфа. Альфа – це корінь якого многочлена? Нашого. Нашого модуля. Так. Х куб плюс. Так. Які ще корені цього многочлена? За степенями альфа. Альфа. Альфа квадрат. Нічого. У нас характеристика 2. Альфа квадрат і альфа четверта. І альфа? Четверта. Значить, у них той самий мінімальний членок.
квадрат і альфа квадрат. А врешті? Інший незвітний. Інший незвітний. Який він? Х плюс х плюс 1. Так. От і все. Дуже швидко. Але тепер будемо рахувати сліди. Олексій, підете до дошки? Я можу ходити. Дуже сідайте краще. Сліди, так? Всіх. Всіх. От тут ще одну колоночку. Ні. Так оце ж і буде слід. Ось ми позначимо, що це слід. Слід від нуля. Нуль. Від одинички. Один. А... Відгулку 0. Виперн. Скільки тут буде спряжених? Три. Три. Значить, три одинички. Помотик два, один, два, один. Вірно? Альфа. Так. Альфа. Давайте рахувати слід від альфа. Це альфа. Альфа. Так. Альфа в четвертій у нас є вираз. Альфа в четвертій. Останній. Ось. Так. Альфа квадрат плюс 1. Так. Модуль 3 беремо? Чусь. Модуль 2. Характеристика знаєш. Одиниця. Одиниця. Так. Відразу в яких іще буде такий самий? Альфа квадрат, альфа четверта. Так. Одна. І ось цей. І ось цей. Так. У нас вже 4 одинички, решти. Решти сліди нулі. Отак і все. Дякую. Зрозуміло, так? Добре.